Епідемія кору на Миколаївщині та тактико – спеціальні навчання з особовим складом міського та обласного гарнізону оперативно-рятувальної служби цивільного захисту. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку! Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У Миколаєві епідемія кору. Про це під час брифінгу повідомила начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міськради Ірина Шамрай. У місті станом на 27 березня захворіли 509 людей. Усього в області 757. Причину Ірина Шамрай вбачає у відмові батьків від вакцинації. Не дивлячись на те, що у нас така велика кількість запасів вакцини, є батьки, які категорично відмовляються щеплювати своїх дітей по віку, і тому вся відповідальність лежить на батьках. Чи є вакцина у продажу, ми запитали в одному з аптечних пунктів міста. На даний час у нас немає вакцини від кори, на дистриб'юторах немає. Да, питають нас населення, але в аптечній сіті немає. А з чим це пов'язано? Ну, це я не знаю, може немає реєстрації, може це через лічебне учреждення тільки, але в аптечній сіті немає. І закупити ми її не можемо поки, тому що на дистриб'юторах немає. Ми періодично спрашуємо, коли поступає запрос від населення, або по телефону, або так, але, к сожалению, немає. Вакцини розраховані на планові щеплення. Вакцина не робиться з заводом-виготовником, хто її виготовляє, на прозапас. Вона робиться стільки, скільки замовляють її. Кожна держава на заводі, через певні структури замовляє, скільки вона планує, наприклад, на 5 років, вакцина там, начебто, чи за 3, чи за 5 років замовляється наперед. Скільки ми плануємо зробити щеплень через 5 років? Ця вакцина, яку ми зараз використовуємо, вона замовлялася не вчора, не позавчора, не минулому році. Початку тижня в Миколаєві на кір захворіло 52 людини. В основному зараз на сьогоднішній день хворіють більше дорослих. Це дорослі десь віком від 20 до 35 років. Це ті особи, які були або не щеплені, або щеплені, як правило, з порушеннями. Найбільше шансів захворіти у колективі. В цьому році захворіло 47 осіб. Медичних працівників. Тобто лікарі, медичні сестри. У місті Миколаєві 25 медичних працівників захворіло. По організованим колективам місто Миколаїв 72 особи захворіло з організованих колективів. То будь-які організовані колективи маються на увазі. По області в цілому 120 осіб. Вірус кору надзвичайно заразний. Він швидко передається від хворої людини до здорової повітряно-крапельним шляхом. Тобто під час вдихання найдрібніших крапель слизу, які потрапили в повітря при чханні, кашлі або розмові хворого. Ліки від кору не існує. Єдиний надійний метод профілактики захворювання – вакцинація. На сьогодні доведено привитих. На сьогодні доведено, що у щеплених дітей, у яких не куплені довідки, давайте будемо називати речі своїми іменами, кору не було. Тобто не зафіксовано, щоб щеплений захворів. Тому я вважаю, як інфекціоністка, що обов'язково без відмовок абсолютно всім потрібно прищеплювати дітей. Станом на 28 березня 2019 року в Миколаївській обласній інфекційній лікарні госпіталізовані 68 хворих на кір. Больниця готова приймати хворих, тобто повністю. Лікарня готова приймати хворих в необмеженій кількості, повністю готові. Але сподіваємося, що такого не буде. У цьому році у нас максимум знаходилося 92 хворих в кінці січня, початку лютого. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. У Вітовському районі Миколаївської області на базі Мішково-Погорілівської ЗОШ-інтернаті відбулись тактико-спеціальні навчання з особовим складом міського та обласного гарнізону оперативно-рятувальної служби цивільного захисту. За легендою навчань, загальна площа території, де виникла пожежа – 1 гектар. В селі Мішково-Погорілове, Мішково-Погорілівській загальноосвітній санаторній школі на 3-му поверсі приміщенні бібліотеки пожежа. Я заступник директора з методичної роботи. Проводимо евакуацію дітей. Дітей в приміщенні знаходиться 7 дітей і 70 вчителів-вихователів.
Увага! На третьому поверсі в приміщенні бібліотеки пожежа. Просимо вчителів та вихователів організувати найкоротшим шляхом евакуацію дітей в приміщення старого корпусу. Згідно тактичного задуму, пожежа виникла на третьому поверсі в приміщенні книгосховища бібліотеки. На момент пожежі в приміщенні знаходилось 77 чоловік. До навчань залучалися два відділення 16-ї державної пожежної рятувальної частини, друге відділення 4-ї частини, також МПО та автомобіль ГДЗС, АРЧ, РЗСП. В ході навчань відпрацьовувалися прийоми по гасінню пожежі, злагодженість дій з адміністрацією, організація евакуації та проведення рятувальних робіт. Начальником тилу назначаю капітана Посєкова. Задача розстановка прибуваючих сил і средств, безперебойна подача огнетушуючих средств на час пожежі. На місці організовано роботу штабу. На момент прибуття першого підрозділу площа пожежі склала 40 квадратних метрів. Рятувальники вивели з задимленого приміщення двох дітей, які знаходились в спальних приміщеннях на третьому поверсі та залишились відрізаними від шляхів евакуації. До навчань залучили 22 рятувальники та 6 автомобілів. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Зараз передаю слово до студії «Нового дня». Ще півгодини триватиме ранкове шоу в ефірі телеканалу «Миколаїв». Я ж з вами прощаюся, бажаю вам гарного продовження дня. Наступний випуск новин дивіться о 13:30.